В Одесі аварія одразу 5 авто заблокувала рух трамвая в бік вокзалу. 2 легковики перевернулися, один опинився на трамвайній колії. Машини 3 учасників загорілися. До того ж, в одній з таких була жінка, яка не змогла вибратися без допомоги спецтехніки-рятувальників. За попередніми даними, винуватець дорожньої пригоди – водій БМВ, який був на підпитку і рухався з перевищенням швидкості до центру міста. Він проскочив на червоне світло, виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з автомобілем Hyundai. Машини відкинуло на Міцубіші. В усю цю купу вже на середній швидкості врізалася Део, яка й опинилася на трамвайній колії. А мікроавтобус Toyota, кажуть, перекинувся на бік через те, що водій явно хотів не влучити в епіцентр ДТП.